Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, відкинувши брехню, говоріть кожен правду своєму ближньому, бо ми один одному члени. Гнівайтеся та не грішіть, хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте приступу дияволові. Хто крав, нехай не краде більше, але краще хай працює, роблячи власними руками, добро, щоб міг дати тому, хто потребує. Ніяке погане слово нехай не виходить з ваших уст, лише гарне, що може збудувати в потребі і що вийшло б на користь слухачам. Не засмучуйте Святого Духа Божого, печать якого ви одержали на день відкуплення. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені спосеред вас, разом з усією злобою. Але будьте добрі один до одного та милосерді. Прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Сьогодні у літургії розпочинаємо слухання разом з церквою, з усією нашою спільнотою Євангелія від Луки, Євангелія милосердя. Цей день також, роздумуючи над уривком, над текстом послання, апостольського послання до Ефесян, чуємо конкретні настанови, етичні настанови апостола Павла для вірних, які належать до цієї спільноти. Звісно, апостол добре розуміє, що бути Христовими не означає, що часом в спільноті немає сварок, непорозумінь, немає якихось труднощів, якихось конфліктів, які потрібно буде розв'язувати. Але на ці всі щоденні, як ми кажемо, побутові речі, апостол Павло дає дуже звичайні і прості ради. Важливим, як на мене, є саме останні слова апостола Павла, який каже: «Прощайте один одному, як Бог у Христі простив вам». Дуже важливо є розуміти цю схему, прощати один одному. Один завинив перед одним, але прощати, тому що Отець простив нам через Ісуса Христа, через Його смерть. Тому що Він за нас помер, тому що Він за нас вирішив заплатити. Він за нас вирішив поєднати цю прірву, яку створив диявол. Тому що диявол роз'єднує. Тому апостол сьогодні говорить, що коли сваримося, щоб над нашим гнівом, над нашою сварнею не заходило сонце, тобто щоб не починався новий день. Тому що будемо продовжувати далі в серці роздумувати. Далі диявол буде робити ще більший розкол і розлам між нами. Тому каже, хай не заходить сонце над вашим гнівом, над вашою сварнею. Гніватися, тобто після суперечки залишитися при своєму або через брак покори не вміти прийняти слово, не є поганим. Але поганим є почати грішити, почати ділити, почати ненавидіти в своєму серці. Але все починається, як чуємо в сьогоднішньому посланні, із брехні. Апостол запрошує говорити правду, тому що ми є членами, ми є одні для одних члени того самого тіла Христового. Одного разу, сказавши неправду, ми починаємо впроваджувати дисгармонію в
власне, в тілі Христа, у функціонуванні, сіємо недовіру, сіємо часом алібі, щоб хтось інший міг того не робити. Іншою радою для апостола Павла, якщо хтось робив щось злого, наприклад, крав, перестати красти, але для того, щоб направити зло, яке робив, почни працювати і робити добро для тих, хто є в потребі, для тих, хто є потребуючи. І навіщо це все говорить, навіщо говорить ці слова апостол Павло? Вчора ми чули останні слова про те, щоб ходити в страсі Божому. Сьогодні апостол Павло каже, тобто неначе пояснює ці слова, які до коринтян говорив про острах Божий, тут нам пояснює слова з іншої сторони. Не засмучуйте Святого Духа Божого, який є в вас, печать якого ви отримали, дар нашого миропомазання. Ось, Святий Дух, якого ми отримали в таїнстві миропомазання, є той, який приносить нашому серці радість, тоді, коли ми діємо згідно із Словом Божим. Але коли його залишаємо, приносимо печаль, смуток, бо смуток Богові. І тому, що ми є Божі, тому що належимо до Бога, є Його синами і доньками, каже апостол Павло, пам'ятаючи про цю велику гідність, хай усяка досада, гнів, лють, крик та хула будуть викорінені поміж вас разом з усякою злобою. Тому в кожній літургії ми кажемо, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, нужди, і просимо про це Господа, бо розуміємо, що ці всі наші слабкості і немочі ведуть до розламу і поділу в наших спільнотах. Господи Ісусе, сьогодні в Євангелії чуємо свідчення Отця, що Ти є Його Сином улюбленим, і в Тобі Він має все уподобання. Через Тебе ми також сталися синами і дочками Божими. І Отець і в нас має уподобання, споглядаючи в кожному з нас Твій лик. Допоможи своєю присутністю і печаттю Святого Духа визволитися нам від наших слабкостей і немочей, щоб ми могли вільно йти шляхом, який Ти стелиш перед нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.